Центр Пекіна сьогодні зранку закрили через пожежу. Там сталося ДТП з людськими жертвами. Автомобіль, що рухався уздовж популярної серед туристів площі Тяньаньмэнь, протаранив огорожу та врізався у натовп. Машина миттєво вибухнула і загорілася. Всі пасажири авто загинули. Того часу на площі було багато туристів, є поранені. Зараз вони у лікарні.